Забрати землю, спаїти село. Депутати від «Слуги народу» шокували ще однією антинародною ініціативою. На цей раз нардепи пропонують запровадити пільги за самогоноваріння. Відповідний законопроект уже зареєстрували у Верховній Раді. Дарма, що рівень смертності від алкоголю в Україні – один з найвищих у Європі. Нардепи від «Слуги народу» просувають законопроекти, які ще більше стимулюватимуть безконтрольне виробництво самогону. Пропонують запровадити пільги для фізичних осіб-підприємців, котрі займаються самогоноварінням. Але є одна умова – видобуток молочної сировини. В проєкті пропонують встановити акцизний податок за наступною ставкою – 0 гривень за 1 літр 100% спирту із самогону за умови виготовлення молочної продукції з розрахунку не менше 1 тонни молочної сировини на місяць. Тобто, якщо умовний фермер продає молоко, йому ще й дадуть знижку, аби вигнати оковитої. Споюванням нації «Слуги народу» такий законопроект не називають. В пояснювальній записці пишуть, мовляв, закон потрібен, адже за останній рік в Україні відбулося скорочення дійного поголів'я корів. Ви подумаєте, а який зв'язок між молочною галуззю і варінням самогону? Ба ні, виявляється, молочну галузь збираються розвивати самогонними пільгами. Аби шок від такого законопроекту був трішки меншим, варто подивитись, кому ж належить авторство. Серед ініціаторів самогонних пільг – Галина Третьякова, депутат від політичної партії «Слуга народу». Ця реформаторка від монобільшості свого часу вже заявляла, що необхідно ліквідувати пенсійний фонд та стерилізувати частину українців. На цей раз Галина Третьякова приходить до висновку, що молочникам потрібні пільги на самогоноваріння. Нічого поганого в цьому нардепка не бачить, мовляв, незважаючи на обмеження, самогон в побуті варили завжди. Але чи можуть «Слуги народу» гарантувати, що після їхніх новацій залежні від алкоголю українці не винесуть з дому останню копійчину? І чи повернуться в такі реалії ті, хто вже виїхав шукати за кордоном кращої долі? Олена Лищук для новин на часі.